Добрий вечір. Сьогодні четвер, в принципі, як завжди, четвер йод. Уже в нашому рідному для нас вагабунду. Дякую їм за те, що ми маємо місце і прихисток квітки виходити, хоча я можу виходити з будь-якого місця насправді, хоч з берега ріки, коби тільки був інтернет сильний, але скоро приїде Ілон Маск. По спеціальному запрошенню ми будемо виходити вже будь-хоч з лісу, невідомо. І дякую за підтримку адвокатському об'єднанню Моріс Груп. Моріс Груп, які завжди підтримують справжнє. Сьогодні у нас в гостях окремий гість, зірка українського стріт-арту. Його часто називають українським Бенксі. Вимушений, як би це сказати, вимушений переселенець, так, да, знаходимо, тому що слово якось воно тут, вимушений переселенець з Харкова, який зараз, ви знаєте, що в Харкові робиться, і його звати Гамлет Зінківський. Привіт, Гамлет. Привіт. З приїзду Франківськ. Дякую. Звичайно, не радісна причина сюди приїхати, але Франківськ радий. І як тобі, от, приїхавши сюди, порівняння з рідним Харковом, як він тобі здався? Ну, насправді ми з другом так і домовлялися, що я десь 8-10 березня приїду до Франківська. Погуляти. Так чи інакше, так? Так, угу. Так. Просто ми не думали, що я так буду приїжджати. Ага. Але, в принципі, тут по таймінгу так і сталося. 10-го я вже... Ви щось знали? Щось, мабуть, так знали. Дуже файне місто, дуже спокійне, і мені страшенно сподобалося, що всі допомагають. Ну, просто якась комунікація, там, мій друг Слава та Рома, з котрим ми тут живемо, і це просто історія така, що просто там ми винаймаємо вантажівку, котра дізнається, що ми привозимо гуманітарку, і каже, та хлопці, гроші то не треба, все, типу, може хоча б запальне, та ні, хлопці, таке справу робити, типу, нічого не треба. Типу, в мене є бус, є пальне, я нормально заробляю, я вам хоча б допоможу. Потім наступне питання, слухай, є якась нормальна СТОшка, там, ну, перевірити машину, типу, mm-hmm. Так, звичайно, алло, куми, здорово, типу, ось адреса, все, їжджайте до мого кума, нічого не візьме, все зробить, ну, коротше. І тут просто все ось так працює, це дуже класно. Це той випадок, коли українська кумівська схема так пригодилася, то, так, що називається. Так, да, так. Ну, ти знаєш, я думаю, хотілося б сказати, що так, ми франкісти такі, але я думаю, що це зараз скрізь так, насправді, отакі от. Реакція у людей. Ні, насправді не зовсім, тому що там, скажімо так, мій друг, котрий 3 дні сидів під обстрілами, ну, коли почалася війна, потім подумав, а що сидіти? Ну, все одно лячно. Яка різниця, тобі вдома лячно чи на вулиці лячно? І він почав вивозити людей на Полтаву. І він робив по 2 ходки за день. В нього бус, і він просто ганяв людей безкоштовно. Якщо людина могла закинути запальне, чудово. Якщо не було такої можливості, то він просто за свій кошт, там, що було, просто все напальне. І 12 днів він вивозив людей з Харкова безкоштовно. No. І ми дуже сміялися, коли дізналися, що виїхати з Харкова з-під обстрілів на Полтаву взагалі-то зараз коштує 2,5-3 тисячі доларів сім'ї. Тобто люди дуже різні. Люди дуже різні. Я буквально позавчора теж узнав, що зі Львова, це 130 кілометрів, хоче брати 5 тисяч гривень, звичайно, але за 130 кілометрів. Тобто, я думаю, що це просто люди є скоти. Та все, треба так ділити. Так. Все дуже просто насправді. Так. Є скоти ті, хто зараз на цій біді дере людей гроші. От ви є скоти, якщо хтось бачить. Ти займаєшся і тут зараз волонтеркою, це всі на місці. Чим ще? Чи ти все погружений повністю? Повністю я насправді навіть трішечки заздрю тим художникам, котрі можуть ще зараз щось малювати. Ти не можеш зараз, я да? Я не можу, угу, зараз малювати. Я зараз, ну, коли я розумію, що кілька дзвінків і я можу якусь сім'ю, котру я взагалі в житті не бачив, але я можу їх вивезти. Тому що в мене є скажені хлопці, котрі мотаються по Харкову. Ну, тут малювати картини зараз, ну, не час. Зараз не час. Чи там кілька дзвінків, ну, от нарешті сталося. Нарешті.
Я виміняв картину на два тепловізори. Ну, це 5,5 тисяч баксів. Да, круто. Все, вони нарешті вже у Львові, і ми перейдемо далі їх на передову. Тобто, коли вирішуються такі справи, я не можу просто посидіти в тиші, в спокої і щось собі помалювати. Зараз не час. Зараз мені треба допомогти нашим пацанам, щоб була перемога, і далі вже можна спокійно буде собі малювати. Ти знаєш, я звернув увагу, що багато, я не люблю ці всі пафосні слова, митці і так далі, але багато тих, хто займається, знову ж таки, не любимо слово творчість, тих, хто от продукує, чи художники, чи музиканти, чи що, то більшість реакцій, яких я зараз побачив, то кажуть, що я не можу зараз цим займатися. Мене просто виключило від цього. Я наскільки оце, як ти думаєш, це пов'язано з якимось шоковим станом, це пов'язано з громадянським якимось відчуттям. З чим це пов'язано? По собі, наприклад, я не знаю. Ну, з громадянським, мабуть. Ну, я думаю, що з кожним історія окрема. Зі мною я можу сказати точно, що це, ну, моя громадянська відповідальність. Я як людина, котра відповідає за своє місто, але я змушений був поїхати. І насправді моє щастя, що я поїхав. Тому що, звичайно, я там поки сидів з батьками, ми в'язали сітки, але я не міг нічого вирішити, тому що в мене просто вирубали інтернет вдома, і все, там, 3 доби ти сидиш без інтернету. І телефонуєш друзям там у Львові, і просиш, щоб вони дружині написали смс-ку, що живий. Я приїхав сюди, трішечки видихнув, і почалося, просто понеслося. Я ненавиджу телефонні дзвінки, в мене немає месенджерів всяких, там, я знаю, що в соцсетях тебе немає, так. Якщо б було іще це, я би просто жив в телефоні, а це для мене просто найгірше життя в телефоні. Але це постійно дзвінки, і просто дивишся, там, за день 150-200 дзвінків, там, треба там то, там все, і, але такий час. Головне, що є відчуття, що те, що я роблю, воно допомагає, справді допомагає. Там когось вивіз, комусь направив щось. Там я зателефонував своєму другу, котрий в мене купив кілька картин, а я знаю, що в нього виробництво паперових стаканчиків. Я телефоную, кажу: слухай, живий. Кажу: слухай, треба 3000 стаканчиків. Він каже: не питання. Я кажу: скільки по грошах? Він каже: не треба, жодних грошей. Я кажу: ну, є волонтерські, котрі ми зібрали. Він каже: ні, Гамлет, зараз такий час, краще на щось інше, ну, витратити. Ну, я просто віддаю і все. 3000 там хлопці приїхали, забрали там все. Тому що є люди, котрі готують їжу, але не мав що пакувати і все. І просто один дзвінок, все є. Ти знаєш, я зараз часто згадую ту фразу, я не точно її приведу і не пам'ятаю, хтось з письменників сказав, що Україна стане Україною тоді, коли остання курва в Харкові заговорить українською. Якось так. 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 От хтось може пам'ятає. Сумський. Хто? Остання повія на Сумській заговорить українською. Це той, хто це сказав, не пам'ятає? Хвильовий сказав. Хвильовий. Я бачу, до цього йде насправді. От. Так. Так. Це ж громадянське відчуття, це включило тобі ж війну, до війни так, по собі сужу. Так, да, я живу Україну, я люблю Україну, громадянин цієї країни, але щоб я отак от, як всі, як один, я такого не відчуваю, як відчувається зараз. Так. Відки це так? Ну, це наша окрема риса. Мені дуже сподобалося, не пам'ятаю, хто сказав. Нещодавно, дуже класно, що зараз наша сила в тому, що ми всі об'єдналися. Потім, після перемоги, ми всі розсремося, але в нас така традиція. Ну, да, коли все добре, ми просто сремося один з одним. Але це фантастичне відчуття, коли я знаю, що людина в Харкові була ватником, ну просто безкінечним ватником, котра їздила до Москви, постила фоточки і казала, типу, а що, в мене всі друзі на ГОА з Москви, типу, нормальні чуваки, типу, ми повз політикою, типу, в нас буде і все, так? І зараз я дізнаюся, що людина волонтерить в Харкові, так! І просто я телефоную і кажу: вітаю, Гамлет! О, Гамлет, привіт!
Він каже, що, прийшов на українську? Такий, так, прийшов на українську. Путін, йобана ти гнида, дякую тобі за те, що ти нас об'єднав, скотина, щоб ти не дожив, блядь. Ну, слухай, будемо чесні, ну, найголовніший патріот нашої України, ну, якщо так глобально подивитися, це Путін. Ну, так і є, я чуємо зараз і подякував, так. Да. Твої ж батьки лишилися там. Так. І причому свідомо, не захотіли їхати. Так. Ну, скажімо так, це було ще пов'язано з тим, що татові вже здоров'ям, 72, да? І ну, для нього пройти 200 метрів – це важко. А ти більше зараз як їхали три доби, чи скільки ви добиралися? Три доби. Це, звичайно, так. Три доби. І я бачив просто людей, котрі виводили стареньких в ліс, тому що чекати в черзі до туалета там півгодини, ну це просто неможливо. Ну, да. Це жах. Ти якось на зв'язку з ними якомусь? Ну, постійно, кожен слава радочок, Богу, да? Все слава чудово, Богу. Зізвонюємося, вони просто живуть біля ОДА, тому, ну, коли вода прилетіла, я був з батьками, я вранці аж підстрибнув, ну, тому що це 100 метрів від дому моїх батьків. Бахнуло? Так. Ну, так, що бахнуло. Просто старовинна будівля просто підстрибнула. Я навіть не можу собі уявити, як виглядає зараз Харків. От, можеш описати, от, який він зараз, допустимо? Дуже покоцаний. Дуже покоцаний. Страшенно приємно, що завали на Сумській, там просто в два житлових будинки влучило. І я це бачив. Як воно виглядало після цього. І зараз мені друг скинув відео, там записував для Лондона, і він стояв саме в цьому місті, де влучило, і там вже все почищено. І, тобто настільки. Тобто зараз, ну, окрім героїв-волонтерів, котрі є, там Сергій Жадан, Коля та Богдан, група Достоєвський FM, хоча вони сказали, що будуть перейменовуватися, тому що вони не хочуть так більше називатися. Олешка Каданов, і ще багато. Окрім них, для мене ще герої – це просто наші ЖКХ. Типу, під обстрілами байдуже, вони просто їздять і щось лагодять. Притому я бачив одну бригаду, котра мала перекривати там воду. Приїжджають чуваки, ну, трішечки випивши, спокійні просто, як слони. І типу, господи, звичайно, пийте, головне робіть свою справу, ну, тому що воно реально лячно. І якщо людина п'є, це реально заспокоює. Тому що під обстрілами щось там лагодити, там перебило чи кабель, чи воду, і все. І від твоєї роботи зараз залежить там водопостачання на піврайони. І типу, ну, це герої. Можна з цього зробити висновок, що влада рулить, у тому числі мер, який могли бути підозри, що він проросійський і так далі. Можна сказати ніхуя. Зараз, що це... Як виявилося. Дякувати Богу, класний мужик. Не думав, що таке колись скажу, але я подивився на те, що він каже, що він робить. Так. От ти заговорив перед тим, що в тебе буває незнайомий, який спілкувався з москалями, там оце всі там, острова, Індія, так, Гоа і так далі. Тебе залишився хтось звідти з тої території, з яким ти мав контакти, які якось реагують, не знаю, чи порвав контакти? Я заздалегідь підготувався до цього. В мене є одна єдина людина, дві людини, скажімо так. Перша людина – це фантастичний перекладач, і також сталося, що він американець, закохався, ти переїхав до Росії. І я був страшенно радий, він з першого ж дня почав мені писати: «Гамлет, що у вас, ви живі, ви не живі, в нас тут починається ад». І я страшенно радий, що він виїхав до Грузії, я не знаю, що зараз з ним далі, треба йому буде написати. У другої людини я навіть не питаю, тому що знаю, що він вже звалив. Це харків'янин, ми з ним давно знайомі. Я в нього запитував, що можна робити в Росії, але він мені пояснював, що, ну, розумієш, бізнес, бла-бла-бла. Я такий, ну, коротше, я в це не лізу і все. А в принципі, я в Москву післав як російський корабель ще в 2012 році. Тому що я вийшов на саму
саму круту на той час галерею в Москві. І приїхав до Москви, ми почали спілкуватися і просто розісралися, ну, просто вщент. Ну, ми просто послали один одного, тому що мені почали пояснювати, що я з Харкова, і це, в принципі, потолок мрії для художника — попасти в Москву, в їх галерею. Я кажу, слухайте, а ви, ну, трішечки не охуїли? Ну, окрім Москви, знаєте, є ще Лондон, там, ну, Нью-Йорк, наприклад, ну, Сингапур, ну, чоловік. Оця кацапська звертність, до речі, це в них вроджене у всіх. Так. І назавжди, не тільки до українців. Я зрозумів, що якщо я буду з ними працювати, то в принципі я для них узбек, тільки художник. Але відношення таке саме. І все. Ну, коли я працював там ще, коли ж це було, 2008 рік, щось таке, там з хлопцями поїхали в Підмосков'я, там треба було фарбувати якісь смішні скульптури. В мене найкраще там друзі з'явилися, узбеки, саме узбеки. Але ми жили в будиночку, а вони окремо жили в палаточці, в радянській. І я просто хлопців підгодовував, купував їм цигарки і все, вони страшенно дякували. І, ну, і все. Тобто я зв'язки з Рашкою порвав ще просто в 12-му році, і все. Є такий відомий український історик Ярослав Грицак, він сказав недавно, що у 24 році почався новий розділ в українській історії, і я дослідно прочитаю його. Ми більш не український народ, ми зараз українська нація. Ти відчуваєш цю різницю, цей водорозділ? Так. То, в принципі, про що ми говорили до цього. Так. Ти не чуєш містики в цьому? Ти художник, ти тобто, людина тонко налаштована, от, сутність. Ти відчуваєш якусь містику, яка навколо нас твориться? Чи це все фантазми такі? Та ні, відчуваю і просто, ну от, ви тут, я не знаю, де ви познаходили картинки, це з моєї сторінки, чи я не знаю, ну, звідки. Ну, в тебе так. Ми скрізь шукали їх. Там є малюнок, котрий зараз в Києві висить, вікно з мішками. Він, вроді, там, навіть дуже десь проскакував тільки що. Так, проскакував, так. І це було так гарно, що я просто це намалював і зрозумів, що я не можу нічого підписати. Ну, зазвичай в мене я завжди пам'ятаю, є текст. Там. А цей малюнок без тексту. Я його намалював у 18-му році, я не знав, до чого я його намалював. Потім він був як ілюстрація, він був обкладинкою книжки німецького філософа. Його збірка есе називалася «Біль», і цей малюнок був у 18-му році, тобто 4 роки назад. Ну і взагалі, якщо пригадувати якісь штуки, там в мене 2009 рік, здається, у Києві перша персональна виставка була «Я опять возвращаюсь к війні». Тобто ці штуки, вони... Ти свідомість сигналила. Так. Сам, може, і так не розумієш в цей момент, а потім, коли дивишся назад, а виявляється, що ти реагував. Як от, на твою думку, що чекає взагалі русський мір, руську культуру, яку весь час ми розкручували, що там от Достоєвський там і все решта, це все от в Україні саме присутність і от в майбутньому. Яким ти бачиш рішення цього питання? Рішення. Ну, я маю на увазі навіть на державному рівні, чи це в нас. Якимось чином після нашої перемоги це залишиться, чи це просто-напросто буде викручено? Не з Росією, а з російською культурою. Тому що там, де російська культура, там російський мір. Так. Я говорю сам про присутність її в Україні. Та ні, звичайно, в когось залишиться там якась ностальгія, не знаю, по Пілєвіну чи щось таке. Достоєвському, прости господи, ненавиджу. Але мене взагалі нічого не цікавить. Мене цікавить час, коли в них будуть українські 30-ті. Ну, ось так. Ну, зі всіми подробицями. З усім, так. Щось я, знаєш, я зрозумів, що якщо казати саме особисто про мене, Путін в мене вкрав, в мене особисто, пацифізм. Угу. Я був нормальним собі художником, патлатим, пацифістом,
коротше, peace, love. Просто не треба стріляти, от і не буде війни. Зараз я за війну повністю. Я за війну, щоб ми перемогли. І взагалі це якийсь такий момент був, що коли почалося, ну, у Харкові обстрілюється жах, лють. А я сміюся. Я сміюся, тому що нарешті це сталося. Воно дуже довго фонило, буде, не буде. Купа людей пояснювала, що та не може нічого бути. Ну, це просто бряцання, типу, в кого дзвінить більше. Але це сталося, і зараз ми показали всьому світу, що друга армія світу — це трішечки взагалі не армія, це бозна що, це просто бомжі. Це бомжі. І, ну, так що в нас фантастичне майбутнє. Як каже мій друг, з котрим ми зараз займаємося гуманітаркою, ну, наразі зараз вже не зовсім гуманітаркою. Тобто гуманітарні питання ми вирішуємо, коли нам телефонують і кажуть там, хлопці, є півтонни гуманітарки з Італії, на Харкові хто-небудь прийме? Ну, звичайно, прийме, господи, кілька дзвінків прийняли цей вантаж, все є. Але закупівля броніків, касок і такого іншого. І він мені каже, слухай, ти подивися, скільки нових зв'язків з людьми, з котрими... Каже, ну, в мене вже 5 гарантованих партнерів по бізнесу. Все. Це теж з IT-сектору чуваки, котрі, ну, все. Після війни ми запускаємо свої проекти, такі-такі. І він каже, слухай, просто треба трішечки дожати, щоб була перемога і все. І далі... От якраз стосовно цього. Ну, насправді, це ж вже не війна між Україною і... москалями, а це світова війна насправді. Це такий, як на мене, конкретно поріг, причому епохальний поріг, поріг, якого в історії ще не було. От за моїм відчуттям. Що нас чекає за цим порогом? Ну, ми можемо поміркувати. На твою думку, так. Да, ми можемо подумати, що буде чекати Європу, якщо вона буде продовжувати висказувати своє занепокоєння. Ну, нам уже скоро, знаєш, їх занепокоєння, як я десь прочитав факт, знаєш, що нас, скоро вони до нас будуть проситися, а не Євросоюз, так, і так. НАТО буде проситися до нас. І я про це кажу, так, тому що, ну, знаєте, я сьогодні там, треба терміново прийняти там 13 ящиків з Італії, передати далі. Ну, добре, поїхали, все, машина є, бус місцевий, Васька, молодець, приїхав, все, загрузилися. Ну, один з ящиків, це... паперові полотенця з Італії. От нахуй їх тягнути з Італії? Ну ви серйозно? Блять, ну якщо воно треба, я тут у Франківську спокійно куплю. Я вчора їх купував, ну для дому. Ну типу, ну нахуя? Просто щоб сказати, о, я теж допоміг Україні, я купив 3 матки. Ну, просто, ну, таке, коротше. Ти думаєш, вони до кінця ще дупля не дали, що ні, твориться? Ні. І в мене теж запитують, типу, Гамлет, є гроші, Нюрнберг, грошей дохуя зібрали, можемо допомагати. Я кажу, супер, треба броніки, тепловізори, каски. Вони кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки гуманітарочка. Та йоп, вашу мать. Це приватні, типу, так? Да? Ні-ні-ні, це офіційно. Місто Нюрнберг допомагає місту побратиму Харкову. Все, але виключно гуманітарочку, тому що пацифізм, якщо не стріляти, то і нічого й не буде. Я кажу, слухайте, та нас житлові будинки розйобують. Я кажу, що треба хлопцям на передовій, сука, нормальну броню. І це влада Нюрнберга, то що так, окремо це. Так. Ну, це покидки. Ну, окей, дякую, що вони допомагають, але вони трішечки ніхуя не розуміють. Просто ніхуя. А, я, до речі, забув запитати, а можна взагалі казати? А можна все, так. Да. Все добре. Ну, запікаєте, якщо що. Ніхто пікати не буде, тому що це дуже велика морока. Я не бачу, ще пікати. І далі ще більше морока. Так. Виходячи з цього, от, вся історія наша, проблема була те, що ми шукали такої загально об'єднуючої національної ідеї.
так. І ми ніяк не могли собі сформулювати. Сформулювали її, звичайно, геніально, це по-дерев'янськи, коли він сказав, від'їбіться від нас. Це от... Але бачиш, ну, виходить так, що, ну, не від'їбалися. Не від'їбалися. І, ну, доведеться зараз від'їбати. Так, так. І от, на придумку, ми нарешті її знайшли, чи вона знайшла нас. І в чому вона тепер полягає, так. Наша національна ідея. Слухай, знаєш, я сьогодні просто Васю з буса зацитую, тому що ми довго їхали, там все. Ну і сидимо нормально, знаєш, сонечко, там люди гуляють, парк, діти, пташки. І він такий просто спокійний, такий добрий. І він почитає просто, сука, ну нахуя, блядь? Я такий, що нахуя? Він каже, вранці, курва, пішов, рибку собі половив, коротше, щось поїхав на роботу, щось там попрацював, жінку тьомнув, коротше, діточку в садочок завіз. Ввечері зібралися з кумов'ями, з друзями, видохнули, щось шашличку пожарили, випили по 50. Заєбісте життя! Нахуя нас було з чогось звільняти, коли здохне ця падла? Так що, знаєш, я думаю, що кожна людина сама собі дасть раду. Своя ідея. Я не можу казати зараз глобально за якусь глобальну ідею, тому що там ми... Мені кожен день доводиться переконувати людей, щоб вони виїжджали за кордон, декотрі. Котрі власники там IT-компанії, щось таке. Я кажу, ви там значно більше розпедалите і допоможете тут, аніж ви тут будете сидіти під обстрілами. Тому, будь ласка, ось наші контакти. Можна вийти напряму, тобто не загально там «допоможи ЗСУ», це чудово. Але коли тобі кожного дня телефонують і кажуть, тут в нас на передовій під Харковом працює бригада 10 людей і в них немає жодного броніка, я не кажу там про третій клас чи четвертий, ні, їх просто немає. Ну і треба, і треба. Кожна людина відповість сама собі на те, яка ідея і що в неї, яка... В мене ідея така, після перемоги, в мене тупо дохуя роботи. Мені дуже дохуя доведеться малювати. І знаєш, це такий момент, коли, ну, мені дуже багато пропонували те, що ти малюєш тільки ескіз, а його далі через проєктор інші люди переводять, щоб робити на фасаді якусь твою роботу. Я кожен раз казав, від'їбіться, я не хочу ніяких контактів, я не хочу ніякої фінансової допомоги, я не хочу жодних спонсорів. Я знайшов собі якусь маленьку стіночку в арці чи якісь ворота, щось собі помалював, я не перед ким не винен, я не маю тулити жодних логотипів. Знаєш, це той момент, коли, мабуть, я все ж таки буду згоден на це. Ну, просто, щоб побільше всього нафігачити. Тому що, типу, Гамлет, треба 10 ескізів там на Ізюм. Тому що там відбудовують зараз якесь ЖКХ, і треба твої малюнки, і просто... Ну, я думаю, що доведеться просто дохуя працювати. Ну, в принципі, як і завжди, просто зараз я сумую за роботою, але не сумую, розуміючи, що я роблю. Тому такий Гамлет, просто почекай, просто почекай. Знаєш, я зараз подумав стосовно національної ідеї, ти сказав про глобальне, що ми цим не хворіємо. Це дійсно, це от чисто кацапська тема, ці глобальні ідеї. Українці вже не дарма є, навіть присвідують, що кожен іман має свій план. Це якраз про це мова йде, як моя хата з краю. І от це в тому числі, це все дуже правильно. Слухай, знаєш, зараз така ідея про хату з краю, і харків'яни це дуже добре зрозуміли. Хата з краю це просто куди ти прилітає. Ну так. Чи куди заходять. Інтерпретація, що моя хата стоїть на кордоні перша, яка повстане насправді. Ти б сказав, що мурали це не про тебе, це розпис фасадів, що це не твоє. А. І ти сказав дослівно, я знову приведу свою цитату, щоб не брехати. Я роблю малюнки на стіні з відповідним текстом, що підходить по духу, щоб змусити людей думати. Давай заб'ємося з тобою зараз, що після перемоги
три дні ми поп'ємо сильно, потім ти поїдеш в Харків, розкидаєш роботу, почнеш робити, але ти вернешся і залишиш щось свій слід у Франківську. Давай заб'ємося. Не було в тебе такої взагалі? Давай заб'ємося по-іншому. Ну, давай. Якщо це затягнеться і стане ще трішечки тепліше, то я ще до кінця, до перемоги ще щось тут намалюю. Це знаєш, я розповім тобі таку історію. Я півтора роки волонтерів на Південному пості на вокзалі. Нічне чергування – це самий жах. Ну, вокзал вночі – це… Кроме життя, ми з тобою говорили так, про це. Так, так. Ну, це просто, я думаю, що це гарна ідея. І окрім того, що там треба положити хлопця спати, котрий приїхав з передової чи повертається на передову. Окрім цього, мені сказали, психологічна допомога. Якщо ти бачиш, що людині кепсько, просто підійди та порозмовляй. І я почув так дофіга історій. І дуже, ну, багато разів мені доводилося пояснювати, нахуя ця війна? Коли мені людина каже, від мене пішла дружина з дітьми, там завела собі іншого, тому що я постійно на передовій, а її це заїбало, а грошей це не приносить, і типу все, вона пішла до іншого. Чи вона взагалі поїхала до Росії? Це взагалі уявляєш, ну, да, який жах. Для хлопця, котрий на передовій. Да. І типу, я не знаю, нахуя. Нахуя я воюю? Я пояснюю, ти воюєш заради мене, типу, в сенсі. І я просто відкриваю телефон, показати свій стріт-арт і кажу, я художник, котрий нормально живе. Ну, не нормально, скажімо так, дивлячись взагалі на українських художників, можна сказати, що я класно живу. Тому що я продаю те, що я роблю, не те, що замовляють, а те, що мені подобається малювати. Я продаю і саме воно користує, це. І ти їх продаєш, та живеш з цього. Так. Так, я живу з цього. Цього достатньо, щоб виїжджати в Європу і не жебракома. Ти себе нічим не силуєш. Так, так. Ну, типу, нормально. Там, я в часи пандемії собі зміг, ну, зайняв половину, але купив собі квартиру. В Харкові. Зараз це зійшло. Я зрозумію, що ти смієш. Так от, я кажу, ти воюєш за це, за людей. Ну, типу, твоя особиста історія з дружиною, котра кинула. Я тебе розумію, твій біль, твій смуток. Але подивися на мене. Ось я художник, я тобі дякую. Я несу нашу українську культуру в світ. Мені в 2014 році запропонували громадянство Австрії. Просто ось так, з пожиттєвою стипендією, просто, просто переїжджай. Все. Все буде. Громадянство, пожиттєва стипендія. Ну, я зараз таких грошей не бачу. 2500 євро на місяць – це нормальні гроші для Австрії. Це без того, що ти будеш продавати свою роботу. Це просто так. Так, так. Я відмовився. Тому що я розумію, що, ну, не знаю. Це вони забирають мізки з другої країни собі. Так, а я не хочу. А я не хочу. Ну, я все ж таки тішуся надією, що я маю якийсь сенс. І дивлячись на те, скільки людей до мене на вулиці підходить у Франківську і кажуть, ми з Харкова, ми з Києва, ми з Франківська, але знаємо тебе і твої роботи, і класно, що ти тут. Ну, це страшенно приємно. Я розумію, що треба далі хуячити. І я буду хуячити далі. Ти відчуваєш, як приїжджає хоч раз тут якесь негативне ставлення до себе Франківського? Негативне ставлення? Так. Як до чужого, я не знаю. Тобто, ну, зараз такий час, що зрозуміло, але все-таки є різні люди, так. Да. Ні. Ні. Знаєш, я така людина, що, ну, я дуже, дуже гарно сприймаю гарне ставлення. З радістю, типу, о, ви посміхаєтеся мені, клас, давайте знайомитися, типу, все класно. Якщо хтось щось криво дивиться, то мені байдуже. Мені байдуже. Ну, скажімо, вони просто не знають, хто я. Скажімо так. Ну, окей, так. А ти відчував ці криві погляди чи ні? Ні. Мені хтось каже, що тут, типу, якесь ставлення. Я от на своєму примірі, я взагалі не бачу цього ставлення. Ну, типу, не знаю. Ну, я радий, хотілося б цього, тому що ж ублюдки бувають скрізь, ну, так. І але дивися, коли
коли людина покидок тут приїжджає харківський якийсь покидок сюди, типу Бандерам, сука, з вот этим нахуй своє, блядь, переселенец, нахуй, сука. Ну, якщо людинку цю відбудохають тут, я буду страшенно радий. Ну, і по ній не треба міряти про всіх так, решту. Так, значно, звичайно. Так. Ну. Знаєш, я тебе хотів би ще зараз попросити, ми вже скоро будемо закінчувати. Ми ще поговоримо про все таке, що ти робиш, бо я ж все-таки розмовляю з художником, а ми почали, ну, а такі речі зараз творити, що слухай, я зараз просто волонтер. Про це, да. Ти пережив багато в Харкові, ти багато втратив. В тебе зараз там батьки, ти бував під бомбардуванням, це все. І водночас, ну ми вже не перший день зустрічаємося, ти абсолютно, навіть якщо ти маєш якісь скриті ПТСР, на люди їх не видно. Як ти міг би сказати людям от лайфхаки, як втримати себе в силі, в тому, щоб могти допомогти другим, собою, своєю посмішкою, щоб не панікувати, щоб навколо себе не створювати таку ауру негативну, щоб від тебе заражався другий, тому що зараз така біда, що не всі мають таку силу. От сказати людям, де знайти таку силу? Навіть можеш сюди сказати, от можеш їм прямо в бот, це, чи мені, чи як. Найкраще, що мене взагалі... Лайфхак. Найкраще, що мене в принципі тримає, це почуття гумору. Це найкраще, що може бути зараз в ці часи. Ну, просто ситуація, сука, я чекав на це питання. Я не думав, що в такий момент станеться це питання, але так уж вийшло. Я стою у під'їзді, курю, виходить моя мама теж покурити, і щось йобнуло, просто ніч. Лячно, і щось гупнуло. Ну, потім на ранок ми дізналися, що це там в 70 метрах від нас роз'їбало житловий будинок. Ну, там просто дірка. Величезна на 4 квартири діра. І ми таки просто прижалися, стоїмо, мовчимо, тихо. Мама каже, запитує, страшно? Я кажу, та ні, не страшно. Страшно було минулого року, коли спалили шашличну. Це віржена на південно-західна залізниця. Сука, я чекав на це питання. Просто в мене ніколи ніхто не запитує, чи страшно мені. Ну, тому що я спокійна, врівноважена людина. Хуля в мене спрашувати, що запитувати, чи страшно мені. Звичайно, мені не страшно. І це такі моменти, котрі, ну, моя мама так сміялася з цього жарту. І це дуже зараз важливо. Чи жарт там зі Славою, з котрим ми зараз живемо, і в нас є окремий бункер. І буває так, що коли повітряна тривога, ми біжимо туди спати. І тут ми просто задовбані, 12 година ночі. Дякувати Богу, почали продавати пиво, ми трішечки випили крафтику класного, дуже смачний тут крафт. І я кажу, Слава, слухай, я задовбався страшенно, я хочу спати. Будь ласка, якщо повітряна тривога, не буди мене, я просто хочу спати. До речі, так робити не треба. Якщо тривога, то всі в бункер, в укриття. І Слава каже, слухай, я теж страшенно задовбався, я хочу спати, буде повітряна тривога, не буди, добре? Добре. Повертає до мене в голову та каже, але якщо моє тіло відбросить на тебе, то ти мене буди. Жарти, це найкраща наша, ось ця штука, жарти, почуття гумору, чи знаєш, яку штуку я зрозумів, ми з одним чуваком малювали, я поїхав, ще був це 19-й рік, щось таке, поїхали на передову, Авдіївка, здається, щось таке, коротше, малювати, і там цех величезний, і стіна, і... Я малюю, ну так уж сталося, що людина дуже гучно пукала. Ну і мене трішечки дивувало це, тому що, ну, якось трішечки, ну я виховувався трішечки по-іншому, але не суть. І тут щось прилітає. І прилітає так, що летить якийсь шифер, ну просто, ну гупнуло дуже сильно. Я просто повертаюся до нього і кажу, це ти? Тому жарти. Ну ти знаєш,
я не знаю, кого народу могли народитися мем про Чорнобайку, наприклад, теперішній, мем про циганів, які вкрали танк чи на трактор відвезли. Це унікальна річ. Тобто, слухай, давай. І це свідчить силу духу народу, до речі, як на мене. Так. Вміти жартувати. Так. Це наше. Останнє питання. Час підходить вже до кінця. Та то вам або скоро треба, або повільно, ну та добре, говорив далі. Якщо та їм просто цікаво, так. Тому давайте продовжувати. Окей, добре. Твоє мистецтво, стріт-арт, він же насправді у природі своїй вельми тимчасовий, тому що він знаходиться наружу, він знаходиться під погодними умовами, постійно незакриті ситуації. Та що, як ти відносишся до своїх робіт? Якщо вони до нищення своїх робіт. Чи випадково, чи вандалізму свідомого. Ну, вандалізм свідомий, це реакція, звичайно, буде однозначно, тому що це наносить відношення до тебе. Ну, так. Але випадкові якісь там, змив дощ, чи хтось не знав, те просто завалив це. Ні. Фарба в мене така, що дощ не змиє, це гарантовано. Окей. Буває проблеми з часом, що просто пройшло вже стільки років, що просто час. Я відновлюю. Вандалізм дитячий, ну то таке смішне. Це вандалізм дитячий, так. Це... Типу, просто це було ще в 2009-му, коли... Це була 2008-му. Історія з ціною срачу. Так. Ну це просто довбойоби. І все. Якась сектантська сім'я, котра півтора роки дивилася на мою роботу та ненавиділа її. І замовили якихось довбойобів, алкоголіків просто зафарбувати цю стіну. А, ну твоя робота відробила свої три роки їм. Так. Тому воно все живе. Знаєш, мені прислали фотографії з моєю роботою у Харкові. Позаду будинок, в нього повилітали всі вікна, але він був закинутий. Там насправді була просто, ну, коробка з забитими вікнами. І там просто все це повилітало, тому що прилетіло просто в цей порожній будинок. Дякувати Богу, там просто нікого не було. А от окрема будова, скляна там з якимось меблі чи щось таке, там все просто вивалило. А поміж них маленький гараж, з моєю роботою, натюрморт, і такий текст «Відсутність моєї присутності». Угу. І моя робота ціла. І такого буде дуже багато. Дуже багато чого буде вцілілого. Щось вже знищено, звичайно. Але, слухай, ну, воно стільки дало, що намалюю ще в іншому місці. Я от тоді поглиблю запитання. Чи важливо для тебе, ну, це ж такий варіант, що ти зробив, ти знаєш, так. Ти зробив, ти з себе це випліснув, вивільнився від цієї роботи, і хай не буде, і хай воно все буде, як з нею буде. Неважливо, я це зробив, я собі це відмітив. Чи ти будеш її пасти, і це моя робота, все, ти будеш це переживати і так далі, розумієш? Що для тебе важливіше? Оце вивільнення своє, чи все-таки... твій продукт далі його життя. Слухай, ну наразі я так можу сказати, що за останні скільки, 29 днів дуже все змінилося. Ну так. Да. Дуже все змінилося. Ну, я просто залишив повну майстерню робіт. Мені було байдуже. Тому що я розумів, що моє завдання на найближчі дні зробити так, щоб моя сестра з чоловіком та з моїм племінником були живі. Треба їх вивезти. Батьки дали добро, сказали, ми залишаємося. Гамлет, ти відповідаєш, щоб вони були в безпеці. Ти їх вивозиш. Я кажу, та нехай самі, вже машина є, все, нехай самі їдуть. Типу, ну і сестра каже, ми без тебе нікуди не поїдемо, тому що в тебе зв'язки, ти вмієш спілкуватися з людьми, з будь-якими, просто з будь-якими, навіть з покидками. Вмію. І все. І знаєш, остання така крапелька, це коли моєму племіннику Ілюхі стукнуло 7 рочків, і йому подарили велосипед в під'їзді. Ну і просто показали велосипед. Хлопчик, 7 років, велосипед. Їздити не можна. А їздити показали, не можна, да. Обстрілюють центр міста. І все, і я просто дивлюся, мені показують цю фотографію. Ну, це сюжет такий, ну,
І я розумію, що, ну, типу, я класний, коротше, войовничий, хочу залишатися в Харкові, але подивися на малого. І потім, поки ми почали їхати у Франківськ, я почав думати, а що я можу зробити, якщо не повертатися. І зрозумів, що я дуже можу дуже багато чого зробити у спокої. У спокої тише з інтернетом. І просто понеслося. І все. Знаєш, я думаю, що це один з варіантів певного просвітлення, коли от пріоритети встановлюються найважливіше для тебе. От пріоритети ж помінялися. Так. У зв'язку з цим. Роботи. Ну, дивися, я вивіз два своїх проекти. 365 за 13 рік і за 15 рік, тому що вони були впаковані. Це один чемоданчик такий за 13 рік, дубовий, дуже гарний. Один маленький, взагалі там така коробочка, в котрій 12 коробочок, 12 місяців з маленькими такими малюночками полароїди 2015. Два проекти я вивіз. Два проекти були в Києві за 19 та за 21 рік. Ось малюнок за 19 рік, це зараз в Києві. Я попросив охоронців два дні назад, охоронці з М17 знімали ці проекти, тому що мені зателефонувала директорка, каже: «Гамлет, а, я її набираю», вона така: «Гамлет, Гамлет, ти живий?» Я кажу: «Слухай, а що там по колекціонерах, що там, хтось купуєш?» Це другий тиждень війни. Вона каже: «Що робити з роботами?» Я кажу: «Та господи, слухай, до 18 березня ще часу дофіга, я думаю, що переможемо, і далі люди нехай собі ходять на відкриття виставки, може ще кілька днів там походять на виставку, але, ну, все ж таки зняли ці два проекти, запхали в бункер, і ще є картини. І ці картини я почав зараз міняти просто на тепловізори. Ну, ось так, так і живемо. Тому що раніше мені, знаєш, треба було гроші там. Я з дружиною хочу поїхати кудись за кордон. Треба там стільки-то грошей. Що можна продати, кому можна продати і все. А зараз зовсім інші пріоритети. Зараз просто набираєш людину і кажеш: я маю вдягнути 5 людей. От зараз завдання на сьогодні в мене 5 людей. 5 броніків 4 класу, 5 касок. Це 3000 баксів, да, трішечки менше. Так. Я знаю, що це можна просто помінятися на картину. Mm-hmm. Людина в нормальний час, ну, скажімо так, зараз людина не купувала би картину. Mm-hmm. Це було б дофіга дивно зараз купувати картину. Mm-hmm. Але коли ти пояснюєш, що це не мені насолодка життя, це щоб вдягнути хлопців, а людина отримує картину, mm-hmm. то якось несеться. Знаєш, завдяки сумній причині, але, як на мене, то Україна сьогодні стала трендом номер один у світі. Так. От, нікуди від цього не діватися. Так. На твою думку, як художника, якою повною мірою ми можемо використати цю ситуацію? Зробити висновки. Це взагалі найголовніше – зробити висновки. Mm-hmm. Ну, мені страшенно сподобалася фраза: Путін настогидло наступати на граблі, він вирішив на них пригнути. Хороше, не чув. Це дуже точне формулювання, mm-hmm. і це було з іншого приводу сказано, але зараз це максимально просто вкладається. Зробити висновки. І ті зв'язки, котрі з'являються, коли взагалі ліва для мене людина стає просто ось так моїм другом і телефонує мені і каже: «Гамлет, півтонни на Харків направляю, в тебе є хто?» «Чувак, дякую тобі, звичайно є, все, погнали, погнали». І я знаю, що все, це вже мій друг. Там хлопчик, котрий мріяв зі мною познайомитися, студент з Харківської академії, там на скульптора навчався. Він зараз волонтерить, мотається по місту і став жити з моїми батьками, тому що уїбало біля гуртожитку, виїбало всі вікна, він дві ночі поспав в підвалі. Я кажу: «Чувак, іди до моїх батьків,
Ну і коротше, ну він дуже сором'язливий такий. Він такий: «Гамлет, ти ж для мене, ти ж митець, ти ж такий на-на-на». Я кажу: «Слухай, все, приїхали. Це в мирний час, я для тебе, ого-го, а ти просто студент. Зараз приїхала, ти зараз мій герой, тому що ти волонтериш в місті, котре під обстрілами постійно. Ти для мене герой, не я для тебе. Типу, я розпідалюю все інше. Типу, давай, кидай картку там, свою картку, зараз переведемо тобі гроші, будеш там розпідалювати щось, що треба по грошах розпідалювати». Ну, тобто, якісь такі, коли ми будемо відбудовуватися, то, знаєш, я думаю, що дуже буде мінятися історія, саме я кажу зараз про архітектуру. Архітекторів та архітектуру, і бахнути зараз якийсь, ну там, через 2 роки побудувати там якийсь будинок на 30 поверхів, воно там можна. Ну, да. Але я не думаю, що після 5-го поверху хтось буде купувати квартири. Ну, чи, типу, все супер хай-тек, все скло. Я бачив в перші ж дні, коли уїбала вода, поруч, за Одою, на іншій вулиці, повністю скляна будівля була. Тобто це бетонні перекриття і повністю зашите склом. От я побачив, що відбувається. Там, ну таке, зрозуміло. Ну, ну треба думати, що після перемоги ми будемо насправді для світових архітекторів наймоднішою країною, коли так, ми можемо приїхати так, зробити свої проекти. І теж треба буде підготуватися к цьому моменту, щоб не палки в колеса ставити, а казати: «Хлопці, робимо таке, щоб просто приїздили сюди дивитися на це». А не казати: «Ну, знаєте, в нас наші правила є, наші нормативи», ну і просто не зайобувати класних вільних людей. Ну, в нас з цим проблеми, насправді. Це проблема, по котрій я взагалі не працюю з меріями. Тому що, знаєш, головна проблема, я просто декілька разів зустрічався з цією проблемою, що ось місто хоче запросити Гамлета помалювати. Чудово, добре. «Гамлет, скажи, будь ласка, а які стіни?» Я такий: «Та хз, я приїду, подивлюся і все». «Ну, тобі волонтери прийшлють зразки стін». «Ну, добре, прислали». Типу, підходить і каже: «Більш-менш. Слухай, а ти нам намалюй, щоб ми розуміли». А знаєш, що далі відбувається? Коли в мерії бачать ескізи до цих стін, вони такі: «Блядь, а ми нічого не розуміємо. Тре, не тре, коротше. В Союз художників, алло, алло, художники, коротше. Тут є якийсь зальотний з Харкова, коротше, в нього якісь ескізи, можете подивитися». А місцеві художники такі подивилися, такі: «Та ні, ну в сраку, коротше». І все. В мене просто було 3 випадки з різними містами, дуже різними, схід та захід. І це просто типово одне і те сама історія. І коли мене запрошують так офіційно, кажу: «Йдіть в сраку. Ну, я захочу приїхати, ви навіть не дізнаєтеся, що я приїхав в місто. Я просто прийшов, знайшов стінку, почав малювати, під'їхала поліція, ми щось порозмовляли, типу, поліція поїхала і все. В мене вже досвід з поліцією такий, що, ну, стреляний, знаєш, що називається. Знаєш, коли в Перу на мене вилітали хлопці з пістолетами, я з пензликом просто стою в Перу. Ну, це найкримінальніший район. Ну, зрозуміло, так. І такий просто... І я просто відкладаю пензлик і приходжу на англійську, типу: «What are you fuck doing? Are you crazy? Are you stupid? I'm artist. Artist. This is... It's not a gun». Довбойоби. Що тут скажеш? Ну, типу, 5 людей з пістолетами. Нахуя? Ну, таке, знаєш. Слухай. Ну, важце таке теж було в мене. Колись ще ми з Мініном, з моїм товаришем, ще 2010 рік ми їздили малювати, я вночі малював на якійсь стіні, і приїхала охоронка з калашами, я взагалі завалив. «Художник, удочку, кидай на землю, нахуй!» Я такий: «Окей». «Та нахуя автомати?» «Стояти!» Я такий: «А що, біжати?» «Ну, типу, у вас 5 автоматів, куди біжати, на що?» Так що, ну таке. Слухай, я не знаю, може я не бачив, може насправді є,
Але я не бачу, щоб Бенс якось зреагував на цю всю історію. Ні, мені казали, що є в нього якась реакція. Є, є. Ви ж, в принципі, працюєте в одній, в одному полі, то що називається. Так. Та. Я не бачив, і дивно, тому що він дуже реактивний насправді. Мені казали, що щось була в нього якась реакція, ну, ні, це не цікаво. Це ще більше мені не цікаво, що в Москві хтось вийшов на протести. Ну, да, ми сперечалися з цього приводу, я кажу, да мені похуй, що вони 800 людей впакували, впаяли їм по 20 років. Мене цікавить статистика, скільки за день вбито ОМОНа, спалено цих що, автозаків, от тоді можна про щось розмовляти. А те, що якісь протестники вийшли з листочком і їм впаяло 20 років, ну довбойоби. Ну, раби срані. А ще ж була сцена, коли ще 20 вінтять ОМОНовці, а 56 знімається всього на відео, замість того, щоб ламати ОМОНовців. Це ж теж така чисто руська штука. Це нація рабів. Їх поміняє щось чи ні взагалі? Ні. Ніколи нічого. Що з цим робити? Ні, дивися, що їх поміняє? Зараз буде тотальна шляпа. Ну все, Північна Корея. На дуже дохуй Ліон. Ну я не знаю, це буде... Дуже сподіваюся, що на найближчі пару сторіч. Але якщо світ знову вмикне свою шарманку, що ну, типу, ну, Путін вже здох, вони помінялися, вони поїли один одного, давайте з ними домовлятися, в них є нафта, газ і таке. Як часто буває зі світом. Да. Ми вже це бачили дофіга разів. Вони відіжруться дуже швиденько і знову почнуть збиратися на війну. Ставати з колен, блін. Тому там ніхуя не поміняється. Ну, щоб не помінялося. На цьому ми і закінчимо, щоб ніколи там нічого не помінялося, щоб цієї країни взагалі не стало. От реально, я бажаю, щоб цієї країни не стало. І за те, що ти сказав, щоб нам не трапилось ніяких граблів, щоб ми цього нічого не забули. Щоб ми пам'ятали про... Кожну нашу нас помилку. Не давали забути. Всі смерті і всі розрушили те, що розвалили нас у цей. Скажи, будь ласка, чи може я... В мене є визнання. Це правильне признання? Визнання? Визнання. Ну, я просто маю це сказати, тому що мене просто... Ну, уявляєш, скільки років мене зайобують питанням... Ну, Гамлет, то понятно, що Гамлет. Ну, а як тато з батьком назвали? Насправді Степан. Ну, а прізвище, як ти розумієш, Бандера. За перемогу. За перемогу. Все, до наступного разу. Ми їх всіх виїбемо. Ми вас виїбемо!